Найгарнішою дівчиною в світі визнали майбутню дантистку. Французька Ірис Міттенер виграла конкурс «Міс Всесвіт». Її обрали з-поміж 85 переможниць національних конкурсів. У фіналі учасниці дефілювали в купальниках, вечірніх сукнях і відповідали на запитання інтелектуального конкурсу. Французька красуня перевершила представниць Гаїті і Колумбії. Міттенер захоплюється стрибками з парашутом, банджі-джампінгом та дельта-планеризмом. Нова «Міс Всесвіту» вирушить у світове турне, в якому збирається пропагувати дотримання гігієни зубів і ротової порожнини. Я дякую всьому світу. Мені справді дуже подобається ця корона. Я хочу бути хорошою «Міс Всесвіт» і нетерпляче чекатиму на зустріч з усіма вами.